Ми працювали раніше повний робочий тиждень, 5 днів. Ми робимо продукцію від, ну, від орендатора, він нам дає вже 5 років, ми з ним співпрацюємо. Ми робимо папку швидкошивач, так як наш директор не може нас забезпечити своєю роботою, ми працюємо на замовника. В понеділок ми вийшли на роботу, нас ознайомили з наказом, що ми повинні, в зв'язку з кризою на підприємстві, ми повинні працювати лише 3 дні в тиждень, ми скорочені. Ми можемо заробити за повну робочу зміну з 8 до 4 години всього-навсього 80 гривень. Підприємство працює на збиток. Я прийшов, вже приступив до виконання обов'язків, до здійснення повноважень директора 26 листопада минулого року. Уже збиток на цьому підприємстві сягав 651 тисячу.